В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Триває 59-й день спротиву російській воєнній навалі. На Дніпропетровщині все спокійно. Ніч минула без надзвичайних ситуацій. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Цитую, «Сьогодні Велика Субота – день, що дарує передчуття світлої радості напередодні Великодня. Проведіть його з рідними та близькими в мирі й затишку. І подякуйте Збройним силам України за те, що маєте можливість спокійно готуватися до найближчого християнського свята», написав Лукашук у соцмережі. Ситуацію в регіоні прокоментував і голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Цитую, «Ніч з тривогою, зараз все спокійно. Нехай ці святкові вихідні будуть тихими». Про те, як поліція нестиме службу щодо забезпечення правопорядку в області у Великодню ніч, розповів заступник начальника головного управління МВС у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Богослужіння будуть відбуватися в 486 храмах нашої області. Фактично ми збільшимо також в два рази кількість снарядів поліцейських для того, щоб забезпечити охорону публічного порядку під час богослужінь. І також хочу сказати, що є рішення військово-цивільної адміністрації, яка зняла комендантську годину на час проведення пасхальної ночі. Але не у всіх наших районах таке обмеження буде знято. Криворізький район, Нікопольський район і Синельниківський район такі обмеження не знімають. І в них комендантська година як діяла, так і буде діяти. І відповідно, богослужіння почнуться з 5-ї, а в деяких церквах 6-ї години ранку. Але, незважаючи, в якій годині буде богослужіння, поліцейські будуть однозначно біля всіх церков. Ми будемо контролювати безпеку, ми будемо контролювати порядок і також будемо контролювати дотримання законності. Хочу нагадати, що в рішенні військово-цивільної адміністрації також є обмеження, більш ширше обмеження щодо розпиття алкогольних напитків. Якщо згідно закону, закон передбачає обмеження виключно в громадських місцях, парках, скверах, зупинках, школах, то рішення ВЦА обмежує розпиття алкогольних напитків взагалі на вулиці. І ми будемо абсолютно за цим слідкувати, і ми будемо просити громадян дотримуватися законності і рішення військово-цивільної адміністрації. Ну, від поліції хочу побажати нашим громадянам хороших свят, гарного настрою, і будьте впевнені, що правоохоронна система готова, і ми вас запевняємо, що ми маємо всі сили і засоби для того, щоб забезпечити безпеку під час святкування Великодня. Радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Бабаченко наголосила про те, що краще залишатися вдома під час відзначення Великодня. Ми закликаємо всіх вірян у ці святкові дні залишатися вдома, святкувати зі своїми родинами, зробити такий собі домашній Великдень. Оскільки зараз війна і всі розуміють, що для того, щоб убезпечити себе і близьких, краще лишитися вдома. І я думаю, що від цього виграємо всі ми і це наблизить нашу з вами перемогу. Оскільки у цьому році будуть організовані онлайн-трансляції, також будуть трансляції богослужінь по всіх телеканалах країни, то краще залишитися вдома, переглядати трансляцію по телебаченню або онлайн і разом з родиною сидіти за святковим столом. Про ситуацію у Криворізькому регіоні поінформував керівник військової адміністрації Олександр Вілкул. Ситуація в місті і Криворізькому районі стабільна. Дальние рубежи обороны проходят внутри Херсонской области. Наши вооруженные силы героически выполняют свой долг. Ведутся позиционные бои. Враг продолжает постоянные обстрелы населенных пунктов на границе нашей с Херсонской областью. Сегодня были обстреляны Большая Костромка, Малая Шестерня, ряд других населенных пунктов. Слава Богу, жертв нет. Продолжается строительство укрепления и усиления нашей обороны. Подробности раскрывать не могу и не буду, но это очень большая работа. В самом Кривом Роге ситуация также стабильная, работает вся инфраструктура. Город продолжает усиленно патрулироваться. Сегодня, слава Богу, удалось освободить из плена орков главу Нововоронцовской ОТГ.
Марчука Владимира Владимировича. Вчера враги украли его как старшего колонны в ранее согласованном на правительственном уровне гуманитарном коридоре, когда мы пытались вывести мирных жителей с временно оккупированных территорий Херсонской области. Он сутки просидел в застенках у орков, но главное – жив. Помят, но жив. Благодарю всех, кто принял участие в освобождении, в первую очередь офис президента и Ирину Верещук. Несмотря ни на что, мы продолжаем и продолжим оказывать помощь жителям приграничных с нашей области сел Херсонщины, в освобожденных это восстановление мирной жизни, полностью все гуманитарное обеспечение, а тем, кто оказался в оккупации, будем дальше пробовать помочь выехать любыми способами. Потому что мы одна страна, а мы один народ, и мы должны помогать друг другу. Заканчивается рабочая неделя. Впереди большие праздники. Прошу еще раз всех обратить внимание на то, что комендантский час сохраняется с 22 часов вечера до 5 часов утра. Храмы откроются в воскресенье с 5 часов 30 минут. Общественный транспорт будет работать в полном объеме, даже в усиленном объеме, сразу после окончания комендантского часа с 5 часов утра. У вас будет время спокойно доехать в церковь. Обращаю внимание военных, что вход в церкви с оружием и даже на церковную территорию вход с оружием категорически запрещен. Также большая просьба ко всем криворожанам соблюдать общественный порядок. Пасха – это повод для радости, а не для того, чтобы… Ну, вы сами понимаете, распитие спиртных напитков в общественных местах категорически запрещено и будет пресекаться. Город будет усиленно патрулироваться и с водными нарядами полиции и национальной гвардии из мирной жизни. Мы позаботились о том, чтобы каждый военнослужащий всех частей, которые охраняют мир в нашем Кривбасе, получил на праздник вкусные пасочки и крашенки. А криворужские детки сделали для солдат специальные обереги. Спасибо всем, кто это сделал. Пусть Бог бережет всех наших воинов. Сохраняем спокойствие, выдержку, верим в наши вооруженные силы. Мы сделаем все для нашей победы. Про ситуацию у Нікополі повідомив очільник міста Олександр Саюк. Сьогодні у нас 23 квітня, субота, початок вихідних, початок великого свята, Великодень. І сьогодні вже в нас будуть проводитися у церквах служби, будемо святити Пасхи. Хочу, щоб сьогодні ми з вами помолилися за наших військових. Ми чуємо вночі, ми чуємо вдень, як вони гідно боронять нашу державу. Завдяки їм ніч у нас пройшла спокійно, чрезвичайних ситуацій в нас не було. Нікополь працює, Нікополь живе в штатному режимі. По дорогам в межах Нікополя і Нікопольського району російських військ немає. Тому дякувати нашим військовим, у нас все стабільно. Тому хочу ще раз побажати вам гарних вихідних. Будь ласка, не зловживайте спиртним. В громадських місцях не можна розпивати. Все буде Україна. Збройні сили України – це фундамент, на якому має стояти фортеця з нашої національної єдності, відзначив у зверненні президент Володимир Зеленський. Українці, українки, наші захисники і захисниці. Завершується 58-й день нашої оборони, завершується у Страсну П'ятницю, один з найскорботніших днів року для християн. День, коли смерть, здається, перемогла, але ми надіємося на воскресіння. Ми віримо у перемогу життя над смертю. І ми молимося, щоб смерть програла. В цьому році, у час повномасштабної війни, війни Росії проти нашої держави, ці слова мають для нас особливе значення. Росія принесла в Україну смерть. Після 8 років жорсткої війни на Донбасі Росія захотіла знищити нашу державу повністю. Буквально позбавити українців права, нашого права на життя. Але якими б не були жорстокими битви,
У смерті немає шансів перемогти життя. Це знає кожна людина, це знає кожен християнин. Це базовий елемент нашої культури. Можливо, в сучасній російській культурі цього вже не існує. Бо щоб зробити все, що вони наробили проти українців, у наших містах треба вбити в собі людину. Бо людина будь-якої віри просто не може такого зробити. Але для нашої культури усе це має значення і матиме значення. І життя точно переможе смерть. Я вдячний нашим британським друзям за важливе символічне рішення, яке було оголошено саме сьогодні про повернення посольства в Київ. Велика Британія стала 21-ю державою, яка повертає дипломатичне представництво в нашу столицю. І це свідчить про те, що не ми одні віримо в перемогу життя над смертю. Сьогодні з посиланням на російських військових була розповсюджена новина про те, що начебто їхнім завданням зараз є встановлення контролю над півднем України і вихід до кордону Молдови. І нібито там у Молдові порушуються права російськомовних. Хоча, якщо бути чесним, то територія, на якій Росії варто би попіклуватись про права російськомовних – це сама Росія. Де немає свободи слова, немає свободи вибору, просто не існує права на іншу думку. Де процвітає бідність і де людське життя – нічого не варте. Аж настільки, що вони їдуть до нас, їдуть на війну, щоб вкрасти собі хоч щось, що нагадує нормальне життя. Знаєте, як раніше говорили про найбільшу мрію – побачити Париж і померти. А від їхньої поведінки тепер просто шок, бо їхня мрія тепер вкрасти унітаз та померти. Що ж, це тільки підтверджує те, що я вже неодноразово говорив, російське вторгнення в Україну передбачалося тільки як початок. А далі вони хочуть захопити інші країни. Звісно, ми будемо захищати стільки, скільки потрібно, щоб зламати цю амбіцію Російської Федерації. Але усі народи, які так само, як і ми, вірять у перемогу життя над смертю, мають боротися разом із нами, мають допомагати нам, оскільки ми, саме ми стали першими на цьому шляху. А хто далі? Якщо той, хто може опинитись далі, хоче залишитись сьогодні нейтральним, щоб не втратити щось, то це найбільш ризикована ставка насправді, бо ви втратите все. Збройні сили України продовжують стримувати атаки російських загарбників на сході та на півдні нашої держави. Ізюмський напрямок, Донбас, Приазов'я, Маріуполь, Херсонська область – це ті місця, де зараз вирішується доля цієї війни і майбутнього нашої держави. В Слов'янську, Краматорську, загалом в Донецькій області, в Попасній та загалом і в Луганській області, в Харкові, у навколишніх районах окупанти намагаються реалізувати примітивну мету – вбити якнайбільше і знищити все, що вони бачать. І я вдячний кожному нашому захиснику і кожній нашій захисниці, які хоробро тримаються і привчають російську армію до думки про те, що російські шанси у цій війні можуть бути меншими, ніж українські. І як і кожного ранку, як і кожного дня, як і кожного вечора ми сьогодні приділяли максимальну увагу тому, щоб забезпечити наших військових усією необхідною зброєю. Це завдання номер один для нашої держави. І я вдячний усім нашим партнерам, які нарешті почули нас, які передають нам саме те, що ми просили. Бо ми точно знаємо, що з цією зброєю ми зможемо врятувати життя тисяч людей. І можемо показати окупантам, що день, коли вони змушені будуть залишити Україну, наближається. Продовжується повернення нормального життя на території, які звільнені від окупантів. Якщо на початок цього тижня розмінування відбулось у 70 населених пунктах, то станом на сьогодні розміновано 184 населених пункти. Звісно, потрібно зробити ще дуже-дуже багато, але темп, я вважаю, непоганий. Гуманітарні штаби працюють на території вже більше, ніж 500 деокупованих населених пунктів. Щодобово
додаються майже по 100 населених пунктів, куди ми повертаємо медичні та освітні послуги, роботу органів соціального захисту, фінансові установи. У доволі швидкому темпі відновлюємо транспортне сполучення, плюс 96 населених пунктів за добу, куди повернули автомобільне сполучення, плюс 183 населених пункти, куди повернули роботу АЗС, плюс 90 населених пунктів, куди повернули ми електрику, повертаємо водопостачання, забезпечення газом, забезпечення зв'язком. Повернення України у міста та громади означає в повному сенсі цих слів повернення життя. Вірю, що таке повернення відбудеться і на півдні нашої держави, і на сході України. В усіх районах, куди під прапором Росії занесли деградацію, руйнування і смерть. Але це залежить від того, наскільки єдиними ми всі будемо у протидії російському вторгненню. Ще раз наголошую, за будь-якої можливості кожен і кожна мають протистояти окупації, ігноруйте окупантів, не співпрацюйте з ними, не допомагайте їм, знешкоджуйте колаборантів. Збройні сили України блискуче виконують свої завдання. Розвідка, Національна гвардія, тероборона, поліція, прикордонники – всі на 100% працюють на перемогу. Але на перемогу також має працювати і кожен громадянин в тому, чим він займається, і там, де знаходиться. Якщо ви за кордоном, підтримуйте Україну. Якщо ви займаєтесь звичайною економічною діяльністю, робіть все, щоб Україні було якнайбільше користі. Якщо ви опинились на тимчасово окупованій території, старайтесь. Розумію, складно, але старайтесь зробити окупантам якнайбільше проблем. Збройні сили України – це наш фундамент, але на цьому фундаменті має завжди стояти фортеця з нашої національної єдності. Єдності усіх українців, які борються за життя і проти смерті, проти російської навали. Традиційно ввечері підписав указ про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначені 48 захисників України за мужність в бойових діях, за зразкове виконання військового обов'язку. Вічна слава усім, хто захищає державу. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Слава Україні! Оперативна інформація щодо російського вторгнення. Розпочалася 59-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російська Федерація продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник проводить наступальні дії у східній операційній зоні з метою розгрому угруповання об'єднаних сил, встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей та забезпечення сухопутного шляху між зазначеними територіями та окупованим Кримом. Найбільша активність ворога спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. Підрозділи окупантів здійснюють перегрупування. Ворог не припиняє завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення українсько-білоруського кордону в Брестській та Гомельській областях. З метою уточнення положення наших військ на Сумському напрямку противник задіяв безпілотний літальний апарат з району населеного пункту Глушково. Зберігається загроза завдання ракетно-авіаційних ударів із зазначених напрямків. Крім того, не виключається здійснення противником провокацій на українсько-російському кордоні із звинуваченням у них представників Сил оборони України. На Таврійському та Південно-Бузькому напрямках діє угруповання військ противника, що складається з окремих підрозділів 8-ї і 49-ї загальновійськових армій, 22-го армійського корпусу, берегових військ Чорноморського флоту, Південного військового округу та повітряно-десантних військ. Ворог основні зусилля зосереджує на покращенні свого тактичного положення та утриманні займаних рубежів. З метою створення сприятливих умов для просування у напрямку міста Миколаїв противник проводить обстріли позицій Збройних сил України. Для нарощування системи протиповітряної оборони у районі міста Скадовськ ворог розгорнув батарею С-300 ВМ. На Слобожанському напрямку
Угруповання військ противника продовжує частково блокувати Харків та обстрілювати його із ствольної та реактивної артилерії. Окремі підрозділи 1-ї танкової та 20-ї загальновійськової армії Західного військового округу, 35-ї загальновійськової армії і 68-го армійського корпусу Східного військового округу та повітряно-десантних військ ведуть наступальні та штурмові дії південніше Ізюма. Противник проводить повітряну розвідку позицій і заходи щодо організації вогневої підтримки наступу та організації логістичного забезпечення угруповання. За наявною інформацією, підрозділи 64-ї окремої мотострілецької бригади, яка взяла активну участь у масових вбивствах, катуваннях та гвалтуванні цивільного населення в українському місті Буча, діють в районі населеного пункту Ізюм і вже зазнали втрат. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальні дії уздовж усієї лінії зіткнення. Противник зосереджує основні зусилля на наступальних діях на Сєвєродонецькому напрямку. Здійснює інтенсивний вогневий вплив на наші війська з метою їх витіснення та створення умов для розвитку наступу на Слов'янськ. Триває наступ у напрямку Новотошківського та штурмові дії у районах Рубіжного, Попасної і Мар'їнки. На Маріупольському напрямку противник продовжує блокувати наші підрозділи в районі заводу «Азовсталь» та завдавати авіаційних ударів по місту, зокрема із застосуванням літаків дальньої авіації. З метою розмінування припортової інфраструктури Маріуполя до окупованого міста прибув інженерний підрозділ. На Запорізькому напрямку на посилення свого угруповання противник перемістив батальйонну тактичну групу зі складу 19-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. В рамках формування додаткових резервів завершено підготовку підрозділу приватної військової компанії «Вагнер» чисельністю до 200 осіб. Передова група підрозділу перекинута у район Новобахмутівки для рекогносцирування місцевості та уточнення порядку взаємодії. Інформація наразі уточнюється. На Південно-Бузькому напрямку ворог намагається покращити своє тактичне положення та закріпитись на адміністративних кордонах Херсонської області. Зазнає значних втрат у техніці. В Чорноморській та Азовській операційних зонах корабельні угруповання противника в акваторіях Чорного та Азовського морів продовжують виконувати завдання щодо ізоляції району бойових дій та ведення розвідки. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 8 атак ворога, знищено 9 танків, 18 одиниць броньованої та 13 одиниць автомобільної техніки, паливозаправник та 3 артилерійські системи. Про загальні втрати ворога у нашому окремому зведенні. Разом переможемо! Слава Україні! Школи Дніпропетровщини приймають дітей-переселенців без виключення та довгих процедур. Щоб записати малечу до навчального закладу, батькам необхідно лише написати заяву на зарахування в ту школу, яка знаходиться найближче до їхнього теперішнього місця проживання. Якщо з собою немає документів, дані записують просто зі слів батьків. В начальних закладах нікому не відмовляють. Зараз в області освіту в дистанційному режимі отримують понад 4,5 тисячі учнів, які були змушені переїхати з інших регіонів України. «Укрпошта» надрукує ще 5 мільйонів марок з кораблем, яка викликала ажіотаж в Україні. Друга марка серії матиме назву «Руський воєнний корабель. Все». На блоці буде також представлена марка з першої серії. На цьому випуск новин призупиняється. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин ми розпочнемо інформаційний марафон «Простір свободи». Тож не перемикайтесь. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі «Д1». Все найголовніше в одному місці на Facebook «Д1 News Channel».
Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. Д1. Простір свободи.